Глядачі, ставте лайки, пишіть коментарі, тисніть на дзвіночок та обов'язково підпишіться. Вже 2 доби мовчить, як риба, член наглядової ради Укрзалізниці Сергій Лещенко про те, як він ставиться до поїздки своєї дружини Анастасії Топольської на заробіток в Москву, де вона грала свої сети в одному з клубів, пише політик Борислав Береза. Текст автора без змін. Якби поїхала дружина простого якогось сергуня, то всім було б начхати, адже це особисте питання моралі для кожного. Але тут інша історія. Сергій – особа офіційна і отримує свою немаленьку зарплату за рахунок платників податків України. Тому йому треба порозумітись і відповісти суспільству, яке платить йому зарплату. Як він ставиться до того, що його дружина їздить до Росії в той час, як російською зброєю вбивають українських військових. Якщо він повністю підтримує свою дружину і в ім'я кількох тисяч доларів готовий закривати очі на подібне, то тоді виникає питання, а на що ж він не закриває очі в Укрзалізниці? І якщо закриває, то хто і скільки йому платить за це? Адже якщо він готовий відпрацьовувати одну аморальність, то виправдає для себе і іншу, свою. А може таким чином хтось легалізує для Сергійка надходження грошей з РФ? Не знаю, але з огляду на його роботу в наглядовій раді стратегічного підприємства і його репутацію, то я б задумався про можливість подібного. Точно знаю, що якщо я або будь-який мій родич заїде в РФ, то ми будемо затримані ФСБ, тому що я ворог Кремля. А Лещенко, мабуть, друг Кремля, раз його дружина може спокійно їздити в Москву і навіть працювати там. Виникають питання до Сережі. Хоча, може бути, його дружина поїхала як агент спецслужб для роботи на ворожій території. Наприклад, своєю роботою вона повинна підірвати скрипти руського світу, або не повинна була. І ще одне питання. Як вона отримала оплату за свою роботу? Якщо з нею офіційно розрахувалася, то вона і податки заплатила? Але тоді ж з її податків, які найдуть в російський бюджет, можуть бути куплено зброю і кулі, якими будуть вбивати наших воїнів. Так це що виходить, що дружина Лещенко фінансує терористів на Донбасі, а Сережа це покриває? СБУ. Це вже до вас питання. Якщо ж вона отримала налом, то це вже проблеми Росії. У будь-якому випадку питання є. І відповідей немає. І всіх, хто задає ці питання, наш аморальний авторитет Лещенко називає найманцями Ахметова і банить. І, мабуть, думає, що він таким чином проблему вирішив. Ні, не вирішив. До речі, а в Москву дружину Лещенко послав Ахметов, або все ж Сергій її сам благословив? І йому не вийде сказати, що я не знав. Адже Сергій сам відлайкав фоточки дружини в інсті. Лещенко доведеться озвучити свою позицію. Так, на свою репутацію йому плювати. Він давно вже репутаційний банкрут, але він працює на державу. І нам не плювати, що дружина члена стратегічного державного підприємства їздить на заробітки до країни-агресора. Тому або нехай озвучує, або провалює на вільні хліби. Буде безкоштовно і на громадських засадах виправдовувати владу, а не сидячи в наглядовій раді. Хоча без грошей він навряд чи це буде робити. Як говориться в старому анекдоті, Сергію, ти хрестик з ними або трусики одягни. Але в його випадку і так все зрозуміло. Саме про нього і його підібних писав Кобзар. За шмат гнилої ковбаси у вас хоч матір попроси, то отдасте. І цей той самий випадок. Сергій, так ти схвалюєш поїздку твоєї дружини в Москву на заробітки в нічний клуб в той час, коли у нас РФ анексувала Крим, окупувала частину Донбасу і продовжує вбивати українців, чи ні? Пішла 3-я доба, як Сергій Лещенко нічого не пише у Фейсбуці. Він навіть не зализує Зеленського, як зазвичай. І багато хто почав за нього переживати. Хоча, може, все пояснюється тим, що в Москві роумінг дорогий, а Сережа просто економить. Але нічого, ми почекаємо, написав Береза. Глядачі, ставте лайки, пишіть коментарі, тисніть на дзвіночок та обов'язково підпишіться.